Вітаю, новини п'ятниці у вістях ТТБ. Коротко про головне. Сьогодні день місцевого самоврядування. Якою буде техніка виконання процедури трансплантації? Про це говорили науковці, медики, представники громадських організацій і релігійних конфесій під час круглого столу. Нагороджено підприємства області, які стали переможцями та лауреатами всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України». Через ожеледицю більшає випадків вуличного травматизму, зазначають у травмпункті Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги. Президент України Віктор Янукович привітав українців з нагоди Дня місцевого самоврядування. Про це інформує прес-служба глави держави. Встановлення місцевого самоврядування в Україні має багату історію і глибокі традиції, що заклали міцні підвалини для сучасного розвитку громадянського суспільства і демократії. Йдеться у привітанні. Сьогодні саме через органи місцевого самоврядування громадяни реалізовують конституційне право брати участь у вирішенні соціально-економічних питань своїх територіальних громад та відстоювати їх інтереси, наголошує Віктор Янукович. Президент побажав всім міцного здоров'я і щастя, наполегливості у праці та наснаги на добрі справи в ім'я нашої держави. Венеціанська комісія високо оцінила роботу Конституційної асамблеї та пропонує опозиції долучитися до конституційного процесу. Водночас секретар Венеціанської комісії Томас Маркерт радить Конституційній асамблеї внести зміни до розділу про судочинство. Конкретних поправок до основного закону асамблея поки що немає, однак знає, що Конституція точно потребує змін. Найперше фахівці взялися за 8-й розділ – правосуддя. Є питання розходження, які пов'язані з порядком формування Вищої ради юстиції, є питання, які пов'язані з порядком призначення суддів на суддівські посади, є питання, які пов'язані з добором суддівських кадрів. Всі вони будуть предметом детального обговорення. Нині Конституційна асамблея вже має напрацювання у цьому напрямку. Зокрема, законопроект радника президента Андрія Портнова щодо посилення гарантій незалежності суддів. У документі пропонується позбавити Верховну Раду права призначати і звільняти служителів Феміди. Подібні зміни у 8-му розділі Конституції в асамблеї називають пріоритетними. Кажуть, без них не бути реформами вітчизняному правосудді. У Венеціанській комісії також вважають судову владу і судоустрій першочерговими завданнями в реформуванні Конституції України. Найбільша проблема, за якою потрібно вносити поправки до Конституції, стосується розділу про судову владу і судоустрій. На жаль, народ в Україні та суспільство не довіряють і не вірять в незалежність судової гілки влади. А в будь-якій країні дуже важливо, щоб суспільство їй вірило. Нині пропозиції щодо конституційних змін асамблеї разом із міжнародними експертами лише обговорюватиме та напрацьовуватиме концепцію. Наступного разу планує зібратися у січні-лютому 2013-го. В лютому, у березні ми можемо вже вийти на завершення концепції внесення змін до Конституції України. А так як ви розумієте, що ці питання концепції, питання самих змін, по суті, вони взаємопов'язані і не можна їх розділити, то ми будемо паралельно напрацьовувати і текст формулювання самих змін до Конституції. А вже на початку 2014 року Конституційна асамблея хоче подати проект президенту. Схвалити новий варіант суспільно-політичного консенсусу має парламент. Нагадаємо, указ про Конституційну асамблею президент підписав ще у травні. І є завдання напрацювати єдиний варіант конституційних змін. До складу дорадчого органу на громадських засадах, тобто без будь-якої оплати, увійшло 95 людей. Це науковці, правознавці, судді у відставці, політики та громадські діячі. Святкування з нагоди Дня місцевого самоврядування відбулося сьогодні в обласній філармонії. Активних працівників відзначили грамотами і подарунками. Побували на урочистостях наші кореспонденти.
Працювати так, щоб громада довіряла. Дотримуватися такого принципу бажали сьогодні усім працівникам місцевого самоврядування, адже це показник їх якісної роботи. Сьогодні ми вшановуємо депутатів всіх рівнів, сільських, селищних, міських, обласних рівнів, всіх рівнів депутатів і представників муніципальної влади. Хочемо їх трошечки вшанувати, кращих з кращих відмітити грамотами і дати гарний поштовх для роботи на цілий наступний рік. Я хочу вас привітати з професійним святом, Днем місцевого самоврядування. Ви, присутні в цьому залі, професіонали, дуже багато зробили для людей Тернопільщини. Багато робите. Дай вам Боже здоров'я зробити ще більше. Сьогодні ми з вами живемо в тяжкий суспільно-політичний час. І органи місцевого самоврядування є ті, хто знаходиться найближче сьогодні до людей, хто найкраще знає потреби, проблеми наших людей. Ми є ті, до кого люди йдуть дуже часто, як до останньої своєї надії, для того, щоб вирішити свою проблему або захистити свої права. І враховуючи час, який ми живемо, лише при об'єднанні зусиль, при спільній допомозі до людей, ми зможемо їх вирішувати. Відзнаку Верховної Ради України отримала завідуюча жіночою консультацією Тернопільської міської комунальної лікарні номер 2 Олександра Богун. Дуже великий у мене стаж роботи, вже майже 40 років працюю на ниві охорони здоров'я материнства і дитинства. І, очевидно, за це отримала грамоту Верховної Ради України. Правда, ця грамота, наскільки я знаю, повинна була ще вручена була до Дня медика, ну, але так вийшло, я кажу, що нагорода знайшла своє місце призначення. Досвідом успішної роботи у місцевому самоврядуванні поділився міський голова Теребовлі Сергій Поперечний. Саме головне зараз в органах місцевого самоврядування – це є робота з громадою. Чому так? Якщо є підтримка громади, є гарний колектив в міській раді, значить завжди знаходимо спільну мову, і тому я вважаю, що у нас є зараз результат. Я б ще хотів привітати всіх міських, селищних, голів, депутатів всіх рівнів з Днем місцевого самоврядування, побажати на перші їм, щоб завжди вони могли дивитися людям в очі, працювати на благо громади, і щоб люди ніколи не могли сказати погано про місцеве самоврядування. Сьогодні обласні державні адміністрації відзначили переможців регіонального етапу всеукраїнського конкурсу «100 кращих товарів України». А загалом учасниками конкурсу стали 226 підприємств країни, які представили 237 видів продукції. Про це далі у сюжеті. У змаганнях взяло участь 21 підприємство Тернопільської області. Серед них 3 у номінації «Продовольча продукція», 16 – «Товари для населення» та 2 у номінації «Роботи та послуги». Відрадно відмітити, що цього року була активність щодо проведення даного конкурсу. Було багато підприємств, які взяли участь як і на регіональному, так і на державному рівні. Експерти визначили якість продукції. І хочу вам повідомити, що сьогодні, крім нагородження, є всеукраїнський конкурс якості 100 кращих товарів України, каталог кращих товарів та послуг Тернопільщини 2012 року, який буде служити рекламою, просуванням товарів на ринку підприємств, які прийняли участь в даному конкурсі. Троє виробників з Тернопільщини змагалися на загальнодержавному рівні. Продукція фізичної особи підприємця Кузя Андрія, дитячі ліжечка, торгова марка Кузя, один із переможців конкурсу. Приємно, що наша продукція користується попитом в нашій країні. От ми стараємося зробити її якісною, безпечною для дітей, для нашого підростаючого покоління. А товариство з обмеженою відповідальністю «Агата Стальконструкція», двері вхідні металеві, протипожежні, протиударні, та товариство з обмеженою відповідальністю «Союз», витяжка кухонна, стали лауреатами. Гідно представили себе й інші підприємці. У нас це і підприємства харчової, переробної промисловості, адже сільськогосподарський напрямок області, і зараз говориться за те, що не тільки розвивати сільськогосподарське виробництво, але ви вже і засобів масової інформації, і з виступів маєте можливість чути, що в нас рекордні урожаї. Минулого року зібрано 1 900 000 тонн зернових, цього року більше 2 мільйонів. Але для того, щоб, оскільки є нормальний розвиток сільського господарства, потрібно, щоб розвивалася харчова і переробна промисловість. Тому активну участь прийняли підприємства даного напрямку і в конкурсі.
Що потрібно для того, щоб трансплантація органів чи тканин людини стала реальністю на Тернопільщині? Про це говорили науковці, медики, представники громадських організацій і релігійних конфесій під час круглого столу з питань розвитку та реформування трансплантаційної служби в Україні. Кількість трансплантацій в Україні за рік вимірюється сотнями. За кордоном таких операцій роблять тисячі. Із 2006 року таку діяльність закон України дозволяє проводити обласній університетській лікарні і Тернопільській міській лікарні швидкої допомоги. Однак закон є, а нормативно-правових актів, які б забезпечили його виконання, немає. Наші громадяни, і ми це бачимо, щоразу їздять і за кордон, і лишають гроші, платять шалені гроші за кордоном, а потім знову ж повертаються до нас, і знову вони отримують ту імуносупресивну терапію. Тобто вони від нас ніде не діваються, а ми тільки втрачаємо, ми фінансуємо бюджети інших країн, і таким чином ми не даємо поступу розвитку як науки, як і практичної медицини в цьому розрізі. Суть проблеми і в недостатній обізнаності населення. За кордоном громадяни підписують документ про згоду на трансплантацію власних органів після смерті. І це вважається нормою. Перший заступник начальника Головного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Лідія Чайковська наводить приклад із власного життя, коли таку згоду дала її дочка. Я виросла у сім'ї медиків. Я знаю, що таке людський біль, і я знаю, чим можна допомогти людям. А взамін того, якщо прийдеться мені робити пересадку органів, я буду перша. У мене є відмітка в паспорті, і це узаконено законодавством Сполучених Штатів Америки. Так як Україна є цивілізована країна, і ми не то, що йдемо до цивілізації, ми вже в цивілізації, тільки трошки нижчого рівня. Це питання нам треба вирішувати у законному, позитивному порядку. І справа не лише у презумпції згоди. Якою буде техніка виконання процедури трансплантації, поки невідомо. Принаймні у нашій області, при такому технічному оснащенні, зокрема, зупинюсь, якщо мова буде йти про вилучення органів чи тканин, чи анатомічних утворень у померлих осіб, то її практично виконати при тому оснащенні, яке існує на сьогодні, неможливо. Існує ще й релігійний аспект проблеми. Якщо віддати свій орган, щоб урятувати життя іншим, вважається благою християнською справою, то як бути із органами померлих? І які наслідки цієї трансплантації? Тіло померлого вже не є суб'єктом права, тому рішення про призначення тіла для отримання вищої користі варте визнання. Що це означає? По суті, повертаємося до тої проблематичної точки, яку сьогодні вже ми заторкнули. Мова йде про те, що сьогодні людина повинна за свого життя чітко для себе визначитися з цим питанням, чи готовий, чи хоче я бути донором, чи ні. Загалом в Україні бракує як досвіду у цій сфері, так і позитивних прикладів, які внесли ясність і позбавили страху наших громадян. Зате не бракує кримінальних випадків, пов'язаних із трансплантацією. Незважаючи на регулярне прибирання тротуарів від снігу та ожеледиці, більшає випадків вуличного травматизму, зазначають у травмпункті Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги. Щоденно з ушкодженнями, отриманими на вулиці, звертається близько 20 людей. Як вберегти себе на зимових вулицях – далі у сюжеті. Зима повноправно увійшла у свої володіння та тішить морозцем і снігом. Для дітей прекрасна пора для забав. Ковзанка у басейні – належний тому приклад. Та не всім весело на льоду. Для декого все може закінчитися пошкодженням. Найчастіше внаслідок вуличного травматизму ушкоджують руки і ноги. Це переломи чи вивихи. З початком зими, як випадає перший сніг, коли появляється на вулиці ожеледиця, збільшується кількість пацієнтів, які звертаються за медичною допомогою в лікарню швидкої допомоги, зокрема в травмпункт, який знаходиться в нашому закладі.
І відповідно в цьому році у нас аналогічна ситуація. Якщо ми в попередні дні, допоки ще снігу не було, мали по травмпункту в середньому до 30 звернень за добу, то відповідно з тим, як випав перший сніг на вулиці, до нас збільшилася кількість звернень. І сьогодні ми маємо в середньому від 50 до 60 звернень за добу в травмпункт із травмами, які люди отримали, зокрема і на вулиці. Аби вберегтися від падінь на вулицях, слід носити сезонне зручне неслизьке взуття. Жінкам, які прагнуть бути красивими за будь-якої погоди та носять взуття на підборах, лікарі радять замінити підбори танкеткою. На вулиці треба уважно дивитися під ноги. Для людей похилого віку є рекомендації, щоб вони теж відповідне взуття підбирали. Коли є загрози, коли є певне порушення ходьби, коли є інші загрози при ходьбі, необхідно взуття підклеювати десь лейкопластиром, і таким чином буде ця ковзна поверхня дещо менша, і люди зможуть запобігти травмам, які можна отримати на вулиці. Травми, отримані від падінь, можуть бути серйозними, тому медики закликають звертатися до фахівців. Виповнюється 15 років обласній організації Всеукраїнської екологічної ліги, яка ставить собі за мету поліпшення екологічної ситуації в державі, формування нового природоохоронного менталітету та підвищення рівня екологічної освіти і культури громадян. З цієї нагоди в обласній бібліотеці презентували книжки голови обласного осередку організації Всеукраїнської екологічної ліги, професора, доктора медичних наук, заслуженого діяча науки та техніки України Степана Вадзюка. Докладніше у сюжеті. У 21 столітті перед людською спільнотою гостро постала проблема екологічної безпеки. Для України вона є особливо актуальною. Всеукраїнська екологічна ліга ініціювала створення тритомної енциклопедії «Екологія права людини», «Український громадський екологічний кодекс», «Стан зелених насаджень в містах» та «Проблеми їх збереження», яка дає найповнішу інформацію про стан навколишнього середовища, основні екологічні проблеми, методи їх розв'язання. Це збірка рекомендацій для людей, які прагнуть зробити свій внесок в охорону довкілля та збереження ресурсів нашої планети. У виданні вміщено понад 1000 ілюстрацій та графіків, а також 112 оглядових і спеціальних карт про сучасний розвиток екологічної науки та її основні галузі. Я хочу привернути увагу громадськості до проблем екологічних, це по-перше, а по-друге, і надіюся, що ці видання вони будуть мати і просвітницький характер, тому що треба знання екологічні нести в маси, тоді щоб люди краще розуміли і шукали правильні шляхи вирішення екологічних проблем у нашій державі, їх є надзвичайно багато. Важливим напрямком роботи Всеукраїнської екологічної ліги є поширення інформації про стан навколишнього природного середовища, шляхи поліпшення екологічної ситуації. Тому ліга видає бібліотечку книжок, до якої входять нормативно-правові документи, матеріали конференції, методичні розробки для освітян, а також серія карт, присвячена різним природозахисним проблемам. Це видання Всеукраїнської ліги, тому там проблеми екологічної України в цілому. А тут, якщо говорити до нашого регіону, то на перше місце зараз виходить проблема йододефіциту в населення. В першу чергу найбільша небезпека – це у дітей. На другому місці я вважаю, що є проблема із переробкою сміття. Оця сміттєва проблема, вона висить над нашою областю і, на жаль, дуже-дуже повільно робляться якісь радикальні такі кроки до вирішення цієї проблеми. Ну і на третє місце, хоча я її ставлю третє місце, але вона, мабуть, що через деякий час вийде на перше місце, це проблема з водопостачання, проблема води. Не тільки якості води, а і те, що відсутність води, дефіцит води взагалі зараз в області вже простежується. Останні роки значну частину видань Всеукраїнська екологічна ліга передала безкоштовно школам, вищим навчальним закладам, науковим установам, бібліотекам та громадським організаціям і запрошує до співпраці небайдужих до цих проблем.
І наостанок про погоду. 9 грудня на Тернопільщині очікуються складні погодні умови, часом сніг, вранці та вдень сильний сніг. На дорогах ожеледиться, вітер південний з поривами слабкі хуртовини. На дорогах можливі снігові замети. Про це повідомляє Тернопільський обласний гідрометеоцентр. Тож, будьте обережні, будьте здорові. До зустрічі в ефірі.